Волинь знову у скорботі. Під час виконання бойового завдання на Харківщині загинув володимирчанин Олександр Гнатюк. Про це повідомив міський голова Ігор Пальонка. Відомо, що 31-річний молодший сержант служив у лавах Збройних сил України з червня 2020 року. І від початку повномасштабного вторгнення мужньо обороняв рідну землю від ворога. Його життя обірвалось 13 березня на Харківщині. В Олександра залишились батьки та сестра. Про день і годину прощання та чину похорону повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним загиблого захисника.